Ім'я Твоє, Господи Боже наш, Боже істине, єдинородного Твого Сина і Святого Твого Духа, кладу руку мою на слугу Твого і на Юрія, щоб сподобався прийти до Святого Твого імені і під покровом крил Твоїх скоронитися, визволи його від давньої тієї спокуси і наповни його вірою, надією і любов'ю до Тебе, щоб розумів він, що Ти єси Бог істинний, і єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос та Святий Дух, допоможи йому додержуватися всіх заповідів Твоїх і діяти угодне Тобі. Бо коли людина це робить, життя через них буде мати. Впиши його в книгу життя Твого, прилучи його до стану насліддя Твого. Нехай прославиться в ньому святе ім'я Твоє і улюбленого Твого Сина, Господа нашого, Ісуса Христа, і животворчого Твого Духа. Нехай очі Твої повсякчас ласкаво доглядають його, і вуха Твої чують голос благання його. Подай йому радість у ділах рук його і усьому родові його, щоб визнавав він Тебе, поклонявся і славив величне і високе ім'я Твоє, і повсякчас вихваляв Тебе по всі дні життя свого, бо Тебе хвалять усі сили небесні, і Твоя є слава, і сила Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Upon the three, he also triumphed over the adverse powers. When the sun was darkened and the earth shook, and the graves were opened and the bodies of the saints arose, by death he annihilated death and overthrew him who exercised the dominion of death, that is in you the devil. I charge you by God who revealed the tree of life, and arrayed in rings the cherubim and the flaming sword, which turns all the way to guard it, be bent and withdraw from him. For I charge you by him who walked upon the surface of the sea as if it were dry land, and bend the temples of the winds, whose glance dries up upon the deep, and whose command makes the mountains melt away. For it is he who would now command you through us, fear, be gone, and depart from this created one, and do not return, nor hide yourself in him, nor seek to meet him, nor to influence him, either by night or by day, either in the morning or in the noonday, but depart to yon infernal abyss until the great day of judgment, which is ordained. Fear God who sits upon the cherubim and looks upon the deeps, before whom tremble angels and archangels, thrones, dominions, principalities, authorities, powers,
the many-eyed cherubim and the six-winged seraphim, before whom likewise heaven and earth, the seas and all that they contain tremble. Leave and depart from this sealed, newly enlisted warrior of Christ our God, for I charge you by him who rides upon the wings of the wind and makes his angel spirits and his ministers of flaming fire. Leave and depart from this created one with all your powers and your angels, for glorified is the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Господи, ми помолимось. Бог святий, страшний, славний, в цих ділах та всіми своїми збаненими і недосвідимими, призначив тобі дияволе, кару вічної муки. Він через нас недостойний грабів своїх наказує тобі і всі твої підручні силі відступити від новознаменок іменем Господа нашого Ісуса Христа, істинного Бога нашого. Отже, забороняю тобі все лукавому, нечистому, скверному, мерзенному та чужому духові, силою Ісуса Христа, що має всю владу на небі і на землі, що звелів глухому і німому демонові, вийди з чоловіка цього, більше не вертайся в нього. Відступи і зрозумій свою нікчемну силу, що навіть над свиньми не має влади. Згадай того, хто дозволив тобі на твоє благо жити став до свиней. Побійся Бога, що з наказу його земля на воді окріпилася, що створив небо, поставив море просто, і дівнули по землю. Потом на березі моря пісок, на розі бистрої стежку міцну. Що допертається до гірі, вони димлять, залягаються світлом немовидною. Небо розіп'яних шатров покриває водами висоти своїм. Що ставить землю на міцній основі, не кітається вона по вік віку. Що збирає воду морську і розливає її по всій землі. Вийди чи відступи від цього, що готується до святого хрещення. Забороняю тобі спасенним стражданням Господа нашого Ісуса Христа, дорогоцінним його тілом і кров'ю та страшним пришестям його. Бо прийде він сюди в своєї землі і не забереться, щоб судити всіх на землі. І тебе, і твою підручну силу покарає геєні вогнені, тільше темною безпросвітню, де червоне все пуще за вогонь невгасимий. Бо влада Христа Бога нашого з Отцем та Святим Духом нині прошив час і на віки вічні. Let us pray to the Lord. O Lord of Sabaoth, the God of Israel, who heals every malady and every infirmity, look upon your servant, find test and drive from him every operation of the devil, rebuke the unclean spirits and expel them, and purify the works of your hands, and exerting your great power, speedily crush down Satan under his feet, and give him victory against him and all his unclean spirits, that having obtained mercy from you, he may be made worthy to partake of your heavenly mysteries, and may ascribe glory to you, the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of ages. Святий, владико, Господи, ти створив людину на образ твій подобу, і дав їй можливість життя вічного. А коли вона через гріх відпала, ти не поговорив неї, а через втілення Христа твого дарував спасіння світові. Самі оце твоє створіння, визволивши з неволі ворожої, прийми оте небесне твоє царство. Відкриємо очі духовні, щоб осяяли освіт Євангелія твоєї. Даймо на все життя ангела світлого, щоб обороняв його від усяких ворожих заходів, від лихої напасті та думок лукавих.
Виженіть з нього усякого лукавого і нечистого духа, що притаївся в серці його. Expel from him every evil and unclean spirit which hides and makes its lair in his heart. Виженіть з нього усякого нечистого і лукавого духа, що притаївся у серці його. Духа спокуси, духа лукавства, духа поганства і всякого нечистого прибутку, духа неправди і всякої нечистоти, що робиться з намови диявола. And make him a reason and thou chief in a holy flock of your Christ, an honorable member of your church, a consecrated vessel, a child of the light, and an heir of your kingdom, that having lived in accordance with your commandments, and preserving the seal undamaged, and having kept the garment undefiled, he may receive the blessedness of the saints in your kingdom, благодатью, щедротами чоловіколюбством, єдинородного сина твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворчим твоїм духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Батьки, вашою відповідальністю є вперше у храмі промовляти від імені новонародженого, новонайменованого, благословенного дитяти Божого Ідена Юрія. Beloved godparents, Subdeacon Микола and Добродіка Ілона, for the very first time now you shall speak in the name of Ідена Юрія in church, renouncing the powers and the devil himself. If you're ready to do this, so please turn towards the back of the church and listen carefully to my questions. Чи відрікаєшся ти сатани і всіх діл його, і всіх слуг його, і всієї дружби його, і всієї гордині його? Відрікаюся. Do you renounce Satan and all his works and all his angels and all his service and all his pride? I do renounce. Чи відрікаєшся сатани ти і всіх діл його, і всіх слуг його, і всієї служби його, і всієї гордині його? Відрікаюся. Have you renounced Satan? I have renounced. Чи відрікся ти сатани? Відрікся. Have you renounced Satan? I have renounced. Then breathe and spit upon him. Дмухни і плюнь на нього. Do you unite yourself to Christ? I do unite. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся. Do you unite yourself to Christ? I do unite. Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався. Чи віруєш ти у нього? Вірую в царя і Бога. Ми тепер від імені Ідена Юрія вперше будете промовляти символ віри. Now for the very first time, on behalf of Ідена Юрія, you will proclaim the creed, the symbol of faith of our Holy Orthodox Church. If you're ready to do this, we shall be all witnesses of that creed. English or Ukrainian? Ukrainian? Okay. Do you need a text, but you're okay? Yeah. Yeah. I'll keep it just in case. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього виденого і невиденого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного до сенсу, що з нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов із небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів,
Чекаю воскресіння мертвих і життя в будучому віку. Амінь. And now, my beloved brothers and sisters in the Lord, those of we heard the creed in Ukrainian language, but we're all witnesses of this sacred moment of baptism and the holy mystery of chrismation of Ethan Ury. And I think it would be good for all of us to recite the creed together on his behalf and on behalf of his godparents and all of us gathered in church. Let's do it in English language. We already have it in Ukrainian, so let's do it together in English. I believe in one God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the Son of God and Son of God, begotten of the Father before all ages, light of life, true God of true God, begotten, not created, O one master and the Father, by whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven, and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary, and became man, and was crucified for us under Pontius Pilate, and suffered and was buried, and on the third day he rose from the dead, according to the Scriptures, and ascended into heaven, and sits at the right hand of the Father. And he shall come again with glory to judge the living and the dead, and his kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father, who with the Father and the Son together is worshipped and glorified, who spoke to the prophets, in one holy Catholic and Apostolic Church, I acknowledge my baptism for the remission of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Have you united yourself to Christ? I have united. Чи з'єднався ти з Христом? Єднався. Have you united yourself with Christ? I have united. Bow down before Him. Поклоняйся Святцю і Сину, і Святому Духові, Тройці, одноісточній і нероздільній. Благословений Бог, що бажає усім людям спастися і до зрозуміння істини прийти, нині повсякчас і навіки вічні. Поклич раба Твого, Ізон Юрія, до святого світла Твого, і сподоби його цієї великої благодаті святого Твого хрещення. Зніми з нього гріховність здавню, віднови його для життя вічного, і сповни його силою Твого Святого Духа, для з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був надалі дитям тіла, а дитям Твого царства, милосердям і благодаттю, єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з присвятим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас
и на веки веки. Well, that's what we have about that, right? Yeah, I think so.
Матиця, раб Божий, і за любі, коли ми радості, ми Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла. And the healing of soul and body. And to the hearing of faith. На слухання віри. Руки твої створили і впорядкували мене. Your hands have made and fashioned me. Щоб ходив він свідами заповідей твої. That he may walk in the way of your presence. And now I need you to take off his dying word and his entire heart. And if there is a surprise, that's your problem. Is there a surprise? There is no surprise. So if there are any children who want to see how we're going to baptize Ethan and Yuri, come forward here, guys. If any of these kids want to see how we're going to baptize Ethan and Yuri, come around. Come here. Hey, Sebastian, see you. Come here. Okay. Just give me a little space here so I have space. Come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Охрещується раб Божий і землю в ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. And the Holy Spirit. Амен. Блажений Дух прощено беззаконня, чи гріхи покрито. Блажений мучимо, Господь, не поставить у мене гріха, я в устах його на молотавства. Як я забув, поставився постіми і відстогнання Богу весь день, бо на німічка жила на мені рука твоя, і вилогість моя обвинулася на літню посуху. Беззаконня моє ти знав, і гріха мого не затаїв. Я сказав, визнаю я перед Богом беззаконня моє, і не простив провини серця мого, тому помолиться тобі кожний праведник, у слушний час навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановиш, що моє скорботі, що горнула не радостя моя, визволи не від тих, що оточило мене в розумлі, та не наставити мене путь, що нею ходитиме, ти мілатиме тебе око моє. Не будьте, як інні мул, що розуму не мають кишками, над уздечкою стягли челюсті їх, коли наближається до тебе багато кар на грішника, а того, хто надіється на Господа, оточить вирість, веселість Господній радується праведні. І там же збуйте всі щирі серця. Одягається раб Божий. Одягається раб Божий і на Юрій в ризу праведності. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Grant to me the robe of light, O most merciful Christ, our God, who clothed herself with light as with a garment. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Благословенні ти, Господи Боже, Вседержителю, Сонце правди, ти засвіти в сущому темряві, світло спасіння через явлення єдинородного Сина Твого і Бога нашого, і дав нам недостойне, блаженне очищення, святі воді та божественне освячення, ми в перечому помазанні, синені водою сподобив, та духом одруги народитиного, хрещеного раба Твого, і сина Юрія, та просив йому, всі ріхи вільні і невільні, сам владико милосердний, царю всіх,
Печать дару святого всемогутнього, славного Твого Духа та причастя святого тіла і чесної крові Христа Твого. Збережи його своєму свячені, зміцнюй у вірі православні, визволи від лукавого та від усяких заходів його, і спасенним твоїм страхом збережи його, душу у чистоті та правді, щоб усяким словом і тілом тобі угодивши, став сином та наслідником небесного царства твого, бо ти єси Бог наш, бо змилування, спасіння тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. And now we're going to christen the child of God, God's team and Yuri. He's looking at me and wondering, what is he going to do now? The seal of the gift of the Holy Spirit. Amen. You can actually all say amen when I say Holy Spirit, and you can all say amen. And we're all participants in this. Печать дару Духа Святого. Amen. The seal of the gift of the Holy Spirit. Amen. The seal of the gift of the Holy Spirit. Amen. Печать дару Духа Святого. Amen. The seal of the gift of the Holy Spirit. Amen. Печать дару Духа Святого. Amen. The seal of the gift of the Holy Spirit. Amen. Печать дару Духа Святого. Amen. The seal of the gift of the Holy Spirit. Amen. So the reason I didn't give you the candles yet, so it's going to be easier for you to hold it.
The Prokimenon in tone 3, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is my strength and my light, and whom shall I be afraid? The Lord is the strength of my life, on whom shall I be afraid? The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Wisdom. The reading is from the letter of the Holy Apostle Paul to the Romans. Let us be attentive. Brethren, do you know that as many of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death. Therefore we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we were also should walk in newness of life. For we have been united together in the likeness of his death, certainly we also shall be in the likeness of his resurrection. Knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin, for he who has died has been fired from sin. Now if we died with Christ, we believe that we shall also live with him, knowing that Christ, having been raised from the dead, dies no more. Death no longer has dominion over him, for the death that he died to sin once and for all, but the life that he lives to God. Likewise, you also reckon yourselves to be the dead indeed to sin, but alive to God in Christ Jesus our Lord. Embrace. He took me for your Важні, браття, всі ми, що Христа Ісуса хрестилися, у смертю хрестилися, тому ми повинні поховані з ними через хрещення у смерть, щоб як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми ходили в обновлені життя. Бо коли ми споріднені подобою смерті Його, то будемо споріднені і подобою воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік з ним був розп'ятий, щоб знищилося тіло гріховне, щоб ми не служили більше гріхові. Бо хто вмер, той я визволився від гріха. Коли ж ми умерли з Христом, віримо, що і жити будемо з ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть уже не має влади над ним. Бо коли він умер, то вмер один раз для гріха, а коли вже все для Бога живе, так і ви. Думайте, що ви мертві для гріха, а живі для Бога у Христі Ісусі, Господеві нашому. Побачивши його, поклонилися йому,
Адаєк і засумнівалися, і приступивши, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі на землі, ідіть же, навчайте усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». The reading is from the Holy Gospel according to St. Matthew. Let us be attentive. At that time, the 11 disciples went away into Galilee, to the mountain which Jesus had appointed to them. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and spoke to them, saying, "All authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen." Father, the old curse is among us. Господи Боже наш, Ти через купіль хрещеним небесним себе подаєш, Ти нового хрещеного раба Твого водою та духом на нове життя породив і визволив його від гріхів вільних та невільних. Покладиш на нього могутню руку Твою і охорони його силою Твої благости. Непорушним зарученням збережи і сподобай його життя вічного та доброго служіння Тобі. Бо Ти є це освячення наше, і Твою славі даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. O Master, Lord, our God, through the fount you bestow heavenly illumination upon them that are baptized, you have given a newly baptized servant rebirth through water and spirit, and have granted to him remission of his sins, whether voluntary or involuntary. Lay your mighty hand upon him. Let his name change now. And guard him by the power of your goodness, preserve the flesh. He is very gentle. Непорушним заручені збережи його і сподоби його життя вічного і доброго служіння тобі. Буди це свячення наше, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині по все час і на віки вічні. Милуйся, peace be unto all of you.
has clothed himself in you, Christ our God also bows his head unto you. Той, що заглянувся в тебе, Христа і Бога нашого, перед тобою знав, вклонив голову свою, допоможеш йому перебувати непереможним подвижником проти тих, що даремно ворогують проти нього і проти нас. І як переможця над усіма навіки увінчай його нетвійним вінцем твоїм. For yours is to be merciful and to save us. And to you we ascribe glory together with your Father who is without beginning, and your holy good and life, creating spirit, now and ever, and unto ages of ages. You're justified. You're illumined, you're sanctified, you're washed in the name of our Lord Jesus Christ and with the Spirit of God. You're baptized. You're illumined. You have been chrismated. You're sanctified. You're washed in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Господеві помолімо. Владико, Господи Боже наш, ти образом своїм величила людину, і дуже розумно є, та тіло прекрасно впорядкував її, щоб тіло служило родом її душі, тіло увінчав головою, і вони премної почування місті вашоне, перешкоджають вони одному, може покривалося, щоб вони ходили її зміни повітря, і всі частини тіла налено крила в небо, а щоб усіма ними вона тобі, премудрому Творцеві, подяку приносила сам владико через вибраний Ісус у двія апостола Павла, заповів нам усе для слави твоєї робити, благослови цьому рабу твоєму почати стригти волосся голови його, благослови його, що прийшов разом з його батьками хресними, і дай їм навчитися всього в законі твоїм та угодне тобі вчинити, бо ти милостивий чоловіку любить Бог, і сей тобі славу віддаємо Отцю і Сину Святому Духу, він нині повсякчас і навіки вічні. Of his life.
With you belong glory, honor, and worship to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and to ages of ages. Amen. So I always have a story to tell about the moment every time I baptized a child. When I was baptized in Soviet Ukraine years ago as a baby in a basement of a priest's house, because my parents were not able to have me baptized during the Soviet times, he shed my hair, he cut my hair, and my mother, when I was 18, gave me a little gift, a little envelope, and inside that envelope were very first pieces of my hair that the priest cut, and he let it stay with my mother for the rest of her life, and so she passed it to me when I was a daughter and was able to understand what he said to me. So every time I baptize a child, I go back to the thoughts of my mother and that priest back in the early 1970s when they were baptizing. And I thought, well, if that was a wonderful tradition during the persecution times, when church was unable to practice openly, it's a wonderful tradition even nowadays, to cut the hair of a child and pass that very first time that you in church cut a hair to the parents, to the mom and dad, and let them keep that hair. And maybe when he is 18, they're going to be able to tell them the story of all of us. Some of us may not be alive. I didn't be alive even by that time. But there's going to be a story for them, telling about his baptism. And this moment of dunking him in that water and calling the grace of the Holy Spirit and presenting him with the little pieces of that hair that we're going to cut now. Остригається раб Божий Іван Юрій. We know it's, there's not much hair there. І сина, and Holy Spirit. Amen. Smells like chicken. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. За владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Даниїла, за братів наших священників, священномонахів, та за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Again we pray for mercy, life, peace, health, salvation, God, visitation, and the forgiveness and remission of sins. For the servants of God, Ilona and Mekola. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Again we pray for the newly nominated servant of God, Yuri Ethan. Lord, have mercy, Lord, have mercy. Молимося за боголюбиву і богомережну країну нашу, Сполучені Штати Америки, президента, уряд, військо і всю людність її. And for our God-loving and God-protected ancestral homeland, Ukraine, and all of our ancestral homelands, that the Lord God may help and aid them in all things and protect them from every enemy and adversary. Thank you.
за святіше патріархів православних, за вікоповних фундаторів святого храму Твоє всіх православних, отців братів наших, що тоді повсюди, давніше спочили. That he be kept in the faith by a pure confession and all godliness, and the fulfilling of the commandments of Christ all the days of his life. Бути милостивий, чоловіку любить Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині тоже час. І на віки вічні. I think I'm gonna take over from now from these godparents, and let's see if this from here. Okay, let's go all the way to the back. Церковляється раб Божий Івен Юрій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. He enters into the house and worships towards your Holy Spirit, your Holy Temple. Воцерковляється раб Божий Івен Юрій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. The child of God, Івен Юрій, is church in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Амін. Посеред церкви прославлятиму тебе. The servant of God, Івен Юрій, is church in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Церковляється раб Божий Івен Юрій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Just love it to reach me, amen.
що в Йордані хреститися зволив ради нашого спасіння. Істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї матері, святославних і всепальних апостолів, і святих апостолів Петра і Павла, покровителів святого храму цього, і всіх святих помилуй, спаси нас, бо він добрий і чоловіком Parish. Parish Board President, where are you? Please supply him with the envelopes. So dues are due when? Whenever. Well, but if you put jokes aside, I would like to welcome for the very first time the newly baptized and newly illumined child of God, even you, as a member, as a child of God of our full Ukrainian Orthodox Church, but especially here of St. Peter and full Ukrainian Orthodox Parish community. You know, when St. Paul was talking to Timothy, he said that, I have finished good faith, good fight. I have come to the end of my life, and I remain faithful to God. Святий апостол Павло, коли писав і говорив з Святим Тимофієм, він сказав, що я закінчив свою життєву дорогу. Я закінчив свою життєву битву. Дійшов до кінця, і тепер залишився вірним перед Богом. It may have been true for Apostle Paul when he was finishing his ministry, that he was ending it. But the little child of God, even Yuri, just begins his fight of faith. He's just beginning, making his very first steps with his godparents and parents and all of you, because you're all witnesses of the sacred moment right now, as he makes his steps and as he becomes a child of God. Можливо, для апостола Павла це було правдою те, що він закінчив життєву дорогу. Але цей малюк маленький, оце новоохрещене дитя, even Yuri, тільки розпочинає своє життя. Він робить перші свої життєві кроки у храмі. І ми всі несемо святу відповідальність за те, що з ним буде в майбутньому, яким чином він виросте. Ви, хресні батьки, Ілона, і приятель Микола, маєте відповідальність не тільки, я це прекрасно знаю, не тільки обдаровувати його подарками в річниці і ще на дні народження, але передусім бути присутніми в житті оцього маленького немовля. I'm addressing the godparents right now and saying that they know their responsibility. He's a subdeacon in the life of the church. He's a wife of a priest, so they should know what it takes to be a godparent. But most importantly, you are called to be present in his life, in his spiritual life. It's not all about giving gifts. If you choose to give gifts to him in his life, that's wonderful. But the best gift you can give him is your presence, teaching him about the precepts of God. And even when Father Yuri and Dobronika Olya are not doing a good job, your responsibility to actually tell them, get off your high horse and start taking care of this kid, according to the guidance and responsibilities that are set ahead of you. Right, the інколи в житті батьки настільки люблять свою дитину, що вони забувають, що вони мають інколи бути трошки навіть суворими у духовному зростанні свого сина чи своєї доньки. І тоді, коли батьки, можливо, не будуть виконувати всі добрі речі, котрі потрібно робити, хресні батьки повинні подзвонити у цю Юрію і добродійці і сказати, а ну бігом починайте духовно піклуватися цією маленькою дитиною. На сьогодні є присутні з нами батьки, дідусі, бабусі, і оця Юрія, і Добродійка Олія, але також бабусі, дідусі новоохрещеного маленького дитяти Ідона Юрія. I'm addressing right now your mobile device that got grandparents that are watching this live stream from Ukraine. And so I'll switch to Ukrainian language just for a few seconds. У вас сьогодні знову ж є неабияка радість у вашому житті. Я не знаю, чи вас вже хтось називав бабцею, чи все, можливо, від інших дітей, але вперше тут, у цьому храмі, сьогодні я хочу привітати вас з тим, що ви стали бабцями і дідусями оцього маленького хлопчика. Досі він народився, досі ви знали, що він був народжений, але всі очікували того моменту охрещення. Сьогодні тут у храмі, в присутності цих всіх людей, священників, нас всіх, із вашою присутністю,
Ми стоїмо перед Богом і дякуємо йому за дар життя, котрий оцей маленький хлопчик отримав від ваших дітей, від отця Юрія і від добродіки Олі. Ви дали їм життя. Ну а тепер це їхня життєва естафета – передати життя цьому маленькому хлопчику. Будьте завжди учасниками зростання вашого внука. Будьте завжди учасниками того, що буде відбуватися у його житті, напоумлюючи інколи не тільки його, але особливо його батьків, ваших дітей, отця Юрія і добродійку Олю, в тому, як ви повинні вирощувати вашого внука. Якщо треба робити їм зауваження, я даю вам благословення. Сваріться з ними, робіть зауваження, все, що є потрібно, для того, щоб оцей малюк зростав в любові Бога, в присутності Божій. Вивчав українську мову, він буде знати англійську мову і ніколи не забував того, що він є сином нашої української православної церкви. Чи то є тут в Сполучених Штатах Америки, чи в Україні, де б ми не знаходилися. Не всі є частиною Христової церкви. Отож, вітаю вас усіх із хрещенням вашого внука. We have a responsibility to pray. We have for this child. We have a responsibility to be involved in the life of this child. You know, every time I think about involvement in Christian sense of understanding of that terminology, I think of my favorite meal for breakfast. Bacon and eggs. Oh, you two. Let's see, we have two people in common. You know, chicken must be involved in the process of producing eggs. But somebody must be internally invested in the whole process of delivering bacon for us so that we can have it. So I hope and I pray that you as parents are invested, not only involved, but you're invested in raising up this child. Don't be like just chickens that produce something, but be like those pigs that get involved and provide that wonderful piece of bacon for us in the morning, right? Yeah. You like bacon, oh, yeah. So do I. Make sure that you're not only involved in presence, but most importantly, make sure that you're engaged in the upbringing of this child. We're all gonna be involved, we're all gonna see him. But you as parishioners of this temple, this little boy is gonna grow right in front of your eyes. He will go to his first Holy Confession. He will receive tomorrow during liturgy his first Holy Eucharist. Oh. You're all going to be involved and see him grow up. Pray for him. In this day and age, we live in a world in turmoil with pandemic of coronavirus, with all kinds of political and economic issues that we have in our society. And when everything fails, there is only one thing that is for sure in our life, and that's our relationship with God. So be involved with your God. Be involved in the life of this child, praying for him. He was singing with us in church today. Maybe he's a choir member in the next few years. He is looking at me right now and listening and probably taking every word we're saying. And she is already taking, good girl, good job. She's taking care of him. By the grace of the Holy Spirit, someday, maybe he will follow in his dad's footsteps. Maybe he will be in the seminary. And I'll make sure that he lives in the room where you follow me. And we will make sure that we're involved in your life, in the life of your child, and in the life of the parish community. Вітаю вас, отче Юрію, добродійко Олю також. Бажаю вам Божого благословення в тому, щоб ви могли зрости на свого власного сина. Щоб ви не тільки його, як я вже говорив, даровували подарками життя, але найголовніше, кожного дня молитися. Ранки, вечори, вчіть його молитов. Вчіть його з того, щоб він міг відчувати, що означає бути дитиною віри, дитиною молитви. Щоб він міг відчути не тільки любов тата і мами, але віру. I'm saying to Father Yuri and his wife that it's important that they share the love with their son, but it's most importantly they have to share the love of faith, the prayer life, with their child. Pray together, моліться разом, вірте разом, робіть перші кроки разом, а Господь буде благословляти вас у вашому житті. Звершується Христ і знання Отця, будуйте і звичайно. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, а тепер, коли перший маленький хрестик. Амінь. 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 Амінь.
We don't burst in jewelry, so that's it. I did it. Good. Удай, Господи, доброго хрещеного, слузі Божого Ігорю Юрію та його батькам, священнослужителю Юрію, добродійці Ользі та його хресним батькам і подиякому Миколі, добродійці Олоні, долге та мирне життя і збережеє на многі і благі літа. Митрополитен Антоній, духовному отцеві нашої святої Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки, митрополиту Антонію, подай, Господи, довге та мирне життя і збережи усіх нас,
Namnohi Blaelitan, preserve him in good health and in the service of your holy church for many blessed years. God grant you many years, God grant you many years, God grant you many blessed years. Are we done? Дорогі гості, дякую за присвященство архієпископа Даниїла та Даниїле. Від нашої сім'ї, від мене, дружки Олі і младенця нашого новообреченого Ітана, ми хотіли висловити вам щиросердечну подяку за те, що ви сьогодні тут є з нами, що ви приїхали, незважаючи на сувору погоду, на зиму, їхали через сніг і зуміли все ж таки до нас сьогодні, вчора, точніше, добратися і сьогодні охрестити нашого молодця Ітана. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви є частиною нашого життя і тепер частиною життя нашого молодця Ітана і завжди перебуваєте з нами у всі такі самі важливі моменти нашого життя і також сьогодні ви є знову з нами, розділяючи цю радість охрещення нашого младенця. Також хотів висловити свою подяку його високого пресвященства митрополиту Антонію, хоч він не є сьогодні з нами присутній, але я впевнений, що зараз він перебуває в себе вдома і дивиться, і перебуває з нами тут, але через телефон онлайн. Отож, дякую вам, митрополите, адже з вашого благословення всі ми тут зараз знаходимося і дійшли до цього моменту, до цієї парафії святого апостола Петра і Павла і зібралися тут для охрещення нашого младенця Ітана. Я спочатку так переживав, думав, щоб нікого не забути, але владика вже всіх-всіх згадав, я думаю, а може мені нічого не треба говорити. Але також, звичайно, хотів висловити подяку нашим дорогим отцям і з їхніми сім'ями, які прибули до нас. Більшість із них прибули з далекої дороги, чи то з Нью-Джерсі, чи то із Трой, Апстейт, Нью-Йорк. І всі вони далеко їхали. Отож, дякуємо вам за те, що ви сьогодні зуміли, приїхали, незважаючи ні на що, ні на дорогу, ні на сніг. І приїхали розділити з нами сьогодні цю таку дуже радісну подію в житті нашої сім'ї, охрещення нашого младенця Ітана. І, звичайно, тим всім сім'ям і отцям, які вже на протязі двох днів з нами тут перебувають і допомагають нам в цьому процесі підготовки, готуючи і розділяючи з нами ці всі дні. Отож, дякуємо вам за все, що ви для нас зробили на протязі цього часу. Семінаристам також дякуємо, які зробили разом з великою добратою до нас Линдорою і допомагали нам сьогодні охреченні і були з нами на нашому родині. Ми також, звичайно, дякуємо всім вам, наші дорогі гості, парафіяни, мене один на бюстетні, дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли до нас і розділили з нами цю радість, вашу підтримку, вашу присутністю, поділилися цією радістю вашим і нам. Я не маю бути голоснішим, ніж він. Отож, всім вам дуже дякуємо. І в кінці кінців просто хочу від щирого серця подякувати за вашу підтримку, за вашу допомогу, за те, що ви є з нами в нашому житті. Розділяйте цю радість і приносить ці теплі, щирі, світлі емоції і цю радість, яка є зараз у нашому храмі. І на цих Христина. Всі
Сіно Боже, дякуємо. Нехай вас цей Господь оберігає, провадить у вашому житті і збереже вас і на многі благі літа. Нашим дорогим бабусям і дідусям, які в Україні дивляться на нас, спостерігають, впевнені, з нетерпінням чекають. Я знаю, що моя мама там зараз тішиться, дивиться. Отож, ми хотіли і вам, звичайно, подякувати за все, що ви до нас зробили, і основне дали нам життя, тому що саме через вас, що зараз ми є тут, у цьому храмі, ми всі зібралися і радіємо разом до нашого дорогого младенця, який вже став частиною церкви, частиною тіла Христового. Отож, дякуємо вам. І нехай вас усіх моїх рідних, які дивляться зараз в Україні, і мою дорогу дружину Ольгу, Господь завжди оберігає, провадить вас на всіх стежках вашого життя і посилає вам всі благословення. На многі Моя літа, літа, моя літа, моя літа, літа, моя літа, Боже мій, воскресіння, моя літа. We would like to express our gratitude to His Eminence Archbishop Daniel and to His Eminence Metropolitan Anthony for being our spiritual fathers for our family, and that today His Eminence Archbishop Daniel arrived together with the seminarians to our holy temple and shared the joy of the baptism of our newly baptized child Ethan for in today's day. And this is the great blessing, Vladiko, that you get this opportunity, and even though you have not really good weather, but you still come through this long road and share this joy, and be, as always, be a part of our life. Also, I would like to express my gratitude to all the fathers with their families who have come today and celebrate this baptism with us. For all of them, the road was pretty long, and it was not easy, but they were not scared of it, and they still come in order to share this joy and be together with us on this day. Can you introduce them so people know where they came from? Oh, yes. Do that. Okay. I'll sit down. I'm an old man, so. So, we'll go from the oldest one, yes? Oldest. Yes. Oh. I'm not in age, but as a priest, don't be offended. This is Father Mykola Andrushkin. He came to us
from Syracuse, upstate New York. And him is him and his wife, Dubrodika and Natalia. They're very close friends to me because I'm from the city of Kosovo, and Father Jehovah's and my house, each sides together. So we are very close neighbors, even in our own city. And today they came together with their daughter Maria on our baptism. And we have Father Mark, and he is from the Pittsburgh, correct? Right? Yep. And he also came together with all his family today on our baptism. Then we have our dear Father Vasil Dovhan and his wife Dobrodika Ivona, who is the godparent of our child. And they also come together with their children, David and Solomia. And they came up from upstate New York, Troy. So I guess it was the longest drive for them. It was about 7 hours. And then we have Father Vasil Shah. They also come together with his wife, Veronica Elena, from New Jersey, South Bamberg, where they live today. And they also are close friends who've been together since we arrived to the United States and spent all this time together in our life. And Father Svetoslav Hoj, or Han in English, they also come together with their family, Dubrovnika Victoria and their son Arseny. I'm not sure where he is. And yes, they've been here pretty for a long time, and we're kind of the same age, so we're pretty close friends with them, sharing all of our main events of our life and trying to be as active as possible. Yes, Father. So, and all of our seminarians, it will take forever. But we have some priests sitting in church. Oh, yes. Please introduce those. Have, Father Vasil Yakov. Father Vasil, I guess he's not a guest. Not be careful with that. Yeah, I'm not sure. Father Vasil, he lives here in Butler, not far away, and he's been the priest of this parish, how many years ago? 22 years ago. And him and his wife, Dubrovnika Sonia, and this is the whole family, their daughter Lydia, and then husband Mark and Dad. And also, we have two more priests, let me see who's here. I saw Father Vincent. Father Vincent is also with his Dubrovnika around from Ambridge, Pennsylvania. It's about an hour driving from here, and we become a friend and meet each other at the Saxonburg at Greek monastery. And from that time, we become close friends and now in contact and trying to be in our relationship since that time. And also, we have Father John Charis together with his Dobrodika Larissa. And Sebastian. Yes, Sebastian. I know Sebastian. So they also come from Pittsburgh, Carnegie. Yes, they're currently at St. Peter and Paul Parish in Carnegie, serving there. And we also are close friends. And then sometimes we travel to each other, sharing the life of the church. And just make sure. Yeah, that's it. Our godparents. I forgot to do it in Ukrainian, so I will do it in English. You understand English, yes. So thank you so much. You are the godparents, that you become the godparents of our child. And as Vladimir said, don't be afraid to push us up if you see that we are not trying to be the best parents for our child in a spiritual way. And thank you that you arrived from a long distance. Is Sapika Mikola together with Sapika Hiro. They just arrived from Ukraine a week ago.
ego. And in order to be here, that's something new, I didn't know that. And so thank you so much for being together with us today. And also thank you to all of our parishioners who came today and celebrate this baptism with us and become the part of our family, because we are here all the time together serving God, praising God, and sharing this responsibility towards the salvation. So thank you so much for being the part of this baptism and the part of our life. And especially, I'm not sure if Karen and Stephen is here, but especially thanks to them, because both of them prepared our hall that we will have our lunch on today, and they did an amazing job and worked on that for a long time. So thank you so much for all of that. And all our guests, thank you also to you that you have arrived today and to be with us on this celebration of the baptism of our child. May God all protect you and bless you. And then this is the last one for many happy and blessed years. God grant you many years. God grant you many years. Хрещення, отож дякуємо тобі, Дияко, що ти прибув разом із владикою, семінаристами і розділив з нами цю радість. Also, I would like to express our gratitude to newly ordained deacon Miroslav, who's been ordained last week in South Pombrook. So thank you so much for coming and celebrating today with us the baptism of our child Ethan. And please remember that after the baptism, we will have the lantern following at our hall. Just to make sure, go through the main entrance, and you could leave your coats in there. You will see it. You will see it, and we will go from there and continue our celebration. I guess everybody understands English. So I don't have to do it. Just for the record, dear people of God, I hope you will never complain about Archpastoral Liturgy ever again, because his speech was longer than the entire baptism. Just for the record, make sure it's recorded in the history of this parish. Never. That's because it's always an excuse. May God bless you all. See you in the parish, folks. Thank you.